Із 15 січня триває збір заявок на участь у конкурсі мистецьких проєктів «Культурна столиця». Програма існує 4 роки. Як зазначають міські чиновники, на муніципальному рівні аналогів програмі в Україні немає. За цей час уже реалізували понад 100 мистецьких проєктів із загальною сумою близько 21 мільйона гривень. Конкурс буде проходити у 3 етапи. Оцінка поданого проєкту, публічна презентація авторами своєї ідеї та обрання переможців конкурсу. Комісія обере найкращі ініціативи із загальною сумою реалізації 6 мільйонів гривень. Уже зараз до управління культури надійшло понад 20 проєктів. Збір заявок триватиме до 13 лютого. Кожна людина, кожен мешканець міста має змогу прийти і сказати, в мене є така пропозиція, вона коштує стільки грошей, вона ось так цікава місту, і отримати кошти на реалізацію цієї пропозиції. Тобто зараз цей заказ соціальний формується від мешканців міста, від людей, які хочуть, а головне, можуть реалізувати ту чи іншу культурну ініціативу.